Вона втратила свідомість вдома. Я покликала на допомогу. На протязі 3-4 років неї дуже наболіла голова і вмудили її. І було наразове вбивання. Також вона казала, що в неї болі внизу живота з'явилися, а сьогодні ще казала, що в неї мішки перед очима. І на протязі 2 неділь вона казала, що замітила, що в неї почали з'являтися набряки. Так, я ще факт. Ти ще говори, що робиш. Так, проводимо раушер, вагітний, проводимо раушер пост, капаємо ефір, 5 капель я на хвилину. Поставлю катетеризацію вени, роблю, щоб вени не спалися, і підключаю до системи 0,9% натрію хлору. Тим часом продовжуємо надавати допомогу і ввожу дропіолідол і діазепам в кількості 4 мл. Точний. Кожну по 4 чи? 2 мл дропіолідолу і 2 мл діазепаму. Я беру інклюзивний засіб. Це я візьму пентамін 5% 1 мл і розведу його до 9 мл ізотонічного розчину. Буду доводити по одній під контролем артеріального тиску по 1 мл і через 10 хвилин буду перевіряти контроль артеріального тиску. Якщо тиск почав знижуватися, то припиняю введення. Якщо в обратному випадку, то тоді продовжуємо далі вводити препарат. Також вводимо магнійний сульфат в кількості 16 мл протягом 15 хвилин. Я беру для покращення матку. Для чого магнезію вводиш? Для зниження артеріального тиску. Також седативний, як заспокійливий засіб. Так. І? І? І також я протисудовий засіб. Я набираю 1 мл курантілу для покращення маркового кровообігу. Також внутрі вену в кількості 1 мл. Викликають акушерську бригаду і лікарі гінекологи. Що входить в акушерську бригаду? Входить лікар акушер-гінеколог, анестезіолог, медична сестра-анестезистка і операційна медична сестра. І ще водій, що свої медичні допомоги. Чекаємо їхнього проїзду. Тиск. Через скільки переміряє? Через 10 хвилин. До яких хвилин? До. Щоб не набагато, на максимум 20 мм тутнього стовпчика впустимо. Багато не можна зразу.
Ну, у нашій вагітної напарта еклерсії тяжка ступінь і тиск у неї був 170 на 110. Еклерсія у вас була? Прееклерсія третього ступеня, тяжка ступінь. Значить, класифікація, покажи, яка класифікація, значить, класифікація пізніх нестозів, яка є? Називати? Так. Да. Прегестоз поєднана прееклерсія, прееклерсія легка, прееклерсія середнього ступеня, прееклерсія тяжкого ступеня, потім еклерсія під час вагітності, еклерсія під час пологів і еклерсія після пологовий період.